Цьогоріч Україну очікує цикл виборів. 31 березня українці обиратимуть президента, а через півроку – Верховну Раду. Аналітики стверджують, що ці вибори і сформують політичні процеси не тільки на 2019, але й на наступні 5 років. Якими вони будуть, великою мірою це вирішуватимуть громадяни країни вже незабаром. На вибори завжди хожу. Тому хто ж нас? Тільки ми будемо вибирати. От нас залежить, хто у нас буде в руководстві. Треба встановити, щоб був порядок в Україні. І все. І щоб отаким бабушкам, як і молоді, важко жити. Щоб як-то було краще жити. Голосувати треба. Тільки голосувати не за кого. Я, звісно, на вибори піду. Хотілося б змінити щось в іншу сторону. Все-таки надія є на те, що все зміниться. Будущее дітей. Как-то цены урегулируют на коммуналку, на продукты. Могут за тебя проголосовать. Поэтому я считаю, каждый должен и обязан пойти на выборы. Конечно, пойду. Это долг гражданина. От каждого зависит будущее страны, от его выбора. Поэтому надо обязательно ходить. Повноліття, дієздатність, громадянство України. Саме такі чинники дають право на голосування. А ще наявність виборця у відповідному реєстрі. Перевірити себе у базі даних вже зараз можна з паспортом або тимчасовим посвідченням громадянина України у районних відділах Держреєстру виборців. Ще один спосіб – на сайті Державний реєстр виборців за допомогою ресурсу «Особистий кабінет виборця». Особливу увагу я хочу звернути на тих виборців, які нещодавно змінювали своє прізвище, ім'я, змінювали місце реєстрації, яким нещодавно виповнилось 18 років, які на останніх виборах були відсутні в списках виборців. Дуже важливо, щоб вони перевірили себе в базі даних Державного реєстру виборців. До 25 березня тим, кому це потрібно, треба встигнути вирішити питання тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Якщо виборець на день виборів буде відсутній за своїм місцем реєстрації, він може звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців і змінити своє місце голосування з мотивованим зверненням, тобто підтверджуючими документами. Це може бути довідка про відрядження, довідка про навчання, довідка з місця роботи. Аби потім не вирішувати питання через судові інстанції, вже зараз забезпечити собі право голосування мають громадяни, які не можуть самостійно пересуватися, а також внутрішньо переміщені особи. До 25 березня у відділах ведення Держреєстру маломобільні люди вирішують це питання через уповноважених, а переселенці – особисто, маючи при собі паспорт. Андрій та Світлана Червінчуки – мешканці Чистякового, колишнього Тореза. До нашого міста разом з колективом Донецького юридичного інституту приїхали 5 років тому. У 2014-му через події на сході країни були позбавлені права голосу. Нині, кажуть, скористаються ним обов'язково. Ми вже відвідали відділ Державного реєстру виборців у Покровському районі, де, до речі, дуже привітно нас зустріли. На все про все ми витратили до півгодини часу. Фахівці відділу нам роз'яснили порядок, який існує для оформлення, надали нам відповідні бланки, допомогли в їх заповненні. Видали відповідні довідки, і тепер ми знаємо, де можемо проявити своє волевиявлення під час чергових президентських виборів. Майже 10 років тому Донецький юридичний інститут став одним із учасників процесу формування Державного реєстру виборців. Починали майже з нуля, і ця робота нині має продовжуватися, кажуть досвідчені правознавці. Ні в кого не було єдиної бази даних. В міліції не було. В податкових інституціях не було. В органах місцевого самоврядування, маємо на увазі ЖЕКи, також не було єдиної бази даних. Не було єдиної бази даних і в органах міграційної на сьогоднішній день служби. Враховуючи всі ці особливості, ми розуміємо, що на сьогоднішній день можуть бути численні порушення, пов'язані з формуванням реєстру виборців і долучення виборця до виборчого процесу.
Юристи не виключають і того, що хтось із виборців у день голосування все ж не знайде себе у списку. Таким радять вже на наступний день із заявою про поновлення звернутися до відділів Держреєстру, аби у подальшому брати участь у виборчому процесі. Йдеться про ймовірний другий тур виборів президента. Правники наголошують, у день голосування варто утриматись від будь-якої агітації, не порушувати закон про вибори, бо за це передбачена відповідальність. На дільниці нас будуть агітувати, проголосувати за того чи іншого кандидата, пропонувати певні варіанти, існують певні схеми і так далі. Тут зрозуміло, що може бути порушенням. Крім цього, ми можемо з вами бачити агітацію, яка недопустима на день виборів, її не має бути. Все це має бути дотримане, це є все порушення. Районні відділи ведення державного реєстру вже приступили до друку попередніх списків виборців та іменних запрошень на вибори президента. Їх городяни мають отримати за місцем реєстрації до 25 березня. Іван Проводов, Микита Бабенко, Микита Шевченко. Постфактум.